Спецпредставник із санкцій проти Росії з'явився в Україні. Представником міністра закордонних справ із питань санкційної політики став Олексій Макеєв. Раніше він очолював політичний департамент МЗС. Тепер Макеєв займається координацією діяльності МЗС, а також взаємодією з ключовими міжнародними партнерами України у сфері санкційної політики для посилення тиску на Росію як на державу-агресора за порушення міжнародного права і прав людини. І Олексій Макеєв, представник міністра закордонних справ із питань санкційної політики, зараз з нами на зв'язку. Олексію, вітаємо вас. Олексію? Так, ви мене чуєте? Так, ми вас дуже добре чуємо. Доброго дня вам. Доброго дня. Ну що ж, я вас вітаю з призначенням. Я вітаю, що в Україні така посада з'явилася. Давайте тепер трошки детальніше. Що це нам дає? Ну, насправді, міжнародні санкції є надзвичайно важливим інструментом дипломатії, зовнішньої та безпекової політики. Санкції є інструментом впливу на ті держави, на ті фізичні, юридичні особи, які є системними порушниками міжнародного права, прав людини, які сприяють розповсюдженню зброї масового знищення або підтримують терористичну діяльність. І тому міжнародні санкції, коли вони застосовуються окремими державами, об'єднаннями держав, є надзвичайно важливим інструментом для того, щоб привести до відповідальності порушників міжнародного права. Так, який ваш особисто план? Що ви будете робити найперше? Ну, насправді в Міністерстві закордонних справ є багато структурних підрозділів, які займаються різними видами санкцій. Це є і антитерористичні санкції, санкції по відношенню до тих, хто торгує зброєю масового знищення, санкції стосовно Російської Федерації. І важливим елементом є як узагальнення всіх цих санкційних механізмів, які ми застосовуємо, так і, звичайно, вихід на ключові центри прийняття рішення в державах-партнерах, насамперед в Європейському Союзі, так, Сполучених Штатах, Великій Британії, державах Великої Сімки, для того, щоб наші санкційні зусилля були об'єднаними і приносили якомога більше користі. Пане Олексію, чи ви працюєте сам, чи у вас є команда? З ким ви будете робити цю роботу? Ви знаєте, цю роботу я буду робити майже з 2000 українських дипломатів, тому що санкційна політика в Києві і за кордоном, тому що санкційна політика... Тобто окремого департаменту немає, не створювали? Ні, немає. Немає окремого департаменту, але в декількох департаментах нашого міністерства є спеціальні люди, які ведуть свої теми. І ми будемо також мати невеличкий секретаріат цього санкційного. Чи можна очікувати сьогодні, от після появи такої посади, посилення санкційної політики проти Росії? Ми постійно займаємося цим посиленням санкційної політики. Станом на сьогодні в Україні в санкційних списках перебувають 377 фізичних осіб і 235 юридичних осіб. Санкції в Україні схвалюються за поданням Кабінету міністрів, чи Служби безпеки України, чи Національного банку, схвалюються Радою національної безпеки і підкріплюються указом президента України. І от такі санкції були запроваджені в травні цього року, як я сказав, 377 фізичних і 235 юридичних осіб. З огляду на те, що Російська Федерація продовжує брутально порушувати міжнародне право, триває російська агресія в Криму та на Донбасі, українські громадяни на окупованих територіях зазнають постійного тиску і їхні права порушуються державою-агресором. Ми будемо продовжувати тиск на Росію. Зрозуміло. Як Україна, так і партнери. Отже, ми бажаємо вам успіхів. З нами на зв'язку був Олексій Макеєв, представник МЗС з питань санкційної політики.